значить, средства есть у влады. Це ж таки крича є, бо ну, привели в кожний вид. Будинок дворянського зібрання у Полтаві із відновленим фасадом, вікнами та поки за будівельним парканом. Такий вигляд зовні має пам'ятка архітектури, в якій у грудні 2020 року сталася пожежа. Роботи розпочалися наприкінці 2021 року. Вони складаються з протиаварійних робіт та консерваційних робіт. Наразі вже закінчується другий етап – це консервація об'єкту. Роботи по будівлі вже майже завершені. Після того, як ми завершимо роботи, ми його будемо передавати на баланс області. На протиаварійні роботи витрачено майже 12 мільйонів, на консерваційні роботи – майже 14. Гроші спрямували із бюджету громади. Будинок дворянського зібрання – це пам'ятка архітектури національного значення, споруджений 1810-го. Він був частково зруйнований за часів Другої світової, а відбудований 1946-го. Понад півстоліття у будівлі був кінотеатр імені Котляревського, а потім заклади харчування, ресторан, магазини. 9 грудня 2020-го у будівлі виникла пожежа. Гасили вогонь 9 годин, а потім ще півдоби тління. У приміщенні рятувальники знайшли мертвим 27-річного полтавця. Жалко, що воно згоріло. Да. Це такі пам'ятники. Пам'ятник дуже старий і людям нравився. Ми тільки що балакали, ця площадь, вона несе високу енергетику. Чому, я не знаю. Власником прибудов біля історичної будівлі було підприємство «Старнайт», яке ще 2019 року зобов'язали демонтувати їх. Згідно з рішенням суду, пожежа у будинку дворянського зібрання сталася внаслідок підпалу чоловіком, який проник всередину. Крім того, Октябрьський райсуд встановив повну бездіяльність керівника ТОВ «Старнайт» Олега Устименка щодо дотримання правил пожежної безпеки. Його визнали винним за статтею невиконання судових рішень, призначили штраф, позбавили права обіймати певні посади на 3 роки, а також зобов'язали «Старнайт» відшкодувати понад 30 мільйонів гривень завданих збитків Полтавській міськраді. Це спасіння будівлі, напевно, було від дальнішого руйнування. Це спасіння пам'ятки архітектури. Тобто для цього всі пошкоджені частини будинку були замінені, були підсилені перекриття, тобто підсилення будівлі, встановлено новий дах, тобто встановлені вікна, все для того, щоб будівля далі не руйнувалася. У нас буде нарада там з авторами проєкту, з комісією з Мінкульту. Якщо будуть якісь зауваження, щось буде підрядник доробляти. А в країні війна, треба купляти дрони, треба купляти, треба щось допомагати нашим хлопцям, а ми вистраюємо. Вибачте, я розумію, що це історія, там, але ж історія повинна бути в душі, ну це моя думка. Мені 75 років, і оця будівля, вона була, і хай ще буде, і це пам'ять наша історія. Я вважаю, що її потрібно зберегти. Дарина Литвак, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.